Все.
zaraz po wyjeździe w wieku być może gdzieś siedzi gdzieś, troszkę potencjowany. Wesele, lekka, ale zgorusza. Milią, służy na to. Thank you.
Да на Майдане все спокойно, не переживайте. Людей я сейчас выйду, посмотрю, скажу вам. Ну, люди есть такое, все ходят, движутся.
Бывает там рожди. Бывает в кровь. Становится сильным страданием. В добрых делах она царит. Соблазна она не подвластна. В гостеприимстве она щедра. В истинном браке она радостна. Среди братьев мощна, терпелива. Она – душа священная книга. Добродетель пророчества, спасение в таинстве. Плод веры, богатство бедных, жизнь умирающих. Любовь – это все. Если вы молчите ради любви. Если говорите, говорите ради любви. Кого-то поправляете, поправляйте ради любви. Если кому-то прощаете, прощайте ради любви. Пусть будет всегда в вас корень любви, потому что только из этого корня может вырасти добро. Давайте мы все вместе в этой жизни будем творить добро. Дякуємо. А зараз нас організовує.
організатори попросили зробити невеличку паузу і передати слово автомайдану. Добрий вечір. Ви знаєте, зараз вас і хлопці приїдуть з Білої Церкви і Васильково вам ще буде доповідь, що зробили там. Я можу сказати вам дуже коротку історію. Вчора київські даїшники вкрили себе товстим шаром слави. Вони обклали американське посольство. Нам вони кажуть, а це що таке? Нас ваші даїшники оточили, штурм буде. Ми кажемо, ні, це до нас. Тобто у мене вчора 4 патрульні машини, 20 полковників. Вони оточили, зупинили, і вони сказали, що у мене на машині і додаткові фари. Це величезне порушення, 300 гривень штрафу. Я кажу, хлопці, а що сталося? 20 років, ну в мене не одна машина, у мене є дуже стара машина, старий патрул. 20 років він їздив по Україні і лякав нашу батьківщину додатковими фарами. 20 років вони готували цю спецоперацію. Готувалися, і ось нарешті, вчора, державний бюджет, вони намагаються поповнити на 300 гривень. Половина міліції була задіяна, які молодці, заробили іменною лінію спроту. Я кажу, хлопці, вам героїв України дадуть за це чи ні? От чесно, і головне, повиходили з посольства дипломати, знімають їх на камери, на телефони. Кажу, підполковники, ви такі молодці, вам сьогодні ввечері така подяка не буде від вашого начальства. Вам так подякують, от найкраще повіття в Києві, щоб мене дотримати, не було. Місцеві всі мешканці з вікон знімають. Ми у них питаємо, а на якої підставі є документи, чого б'є пост?